Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про приховану небезпеку, а саме про те, як уникнути нещасних випадків, попередити травмування та діяти у разі знаходження невідомих предметів. І сьогодні в прес-конференції у нас бере участь Андрій Моторя, начальник сектору гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України в області. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана така велика кількість випадків? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Україну, і чи багато їх на Дніпропетровщині останнім часом? З початку року в Дніпропетровській області здійснено 320 залучень груп піротехнічних робіт на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Вилучено та знешкоджено більше 9 тисяч застарілих вибухонебезпечних предметів. Серед них найчастіше зустрічалися в нас це артилерійські снаряди, інженерні міни та патрони. Що це за вибухонебезпечні предмети, якими найчастіше вони датуються роком, хоча приблизно? Це більш сучасні чи все-таки ще з воєнні? Це саморобні вибухові пристрої, які ставляться для конкретної задачі, для знешкодження противника. Тому в нашій області вони не зустрічаються. Ці вибухонебезпечні предмети зустрічаються в нас в зоні ООС, операції Об'єднаних сил. Якщо ми говоримо про ці знахідки часів Другої світової війни, як часто вони зустрічаються? На жаль, як показує статистика, кожного року все більше і більше у нас кількість виїздів збільшується. Майже кожного дня наші піротехнічні підрозділи залучаються до знешкодження вибухонебезпечних предметів. Це пов'язується з тим, що, як ми знаємо, є такий фізичний процес виштовхування. Грунт замерзає, потім іде відлига, і само собою боєприпаси кожного року, сантиметра до двох, він піднімається на поверхню землі. Скажіть, будь ласка, де найчастіше знаходять такі вибухонебезпечні предмети? Я маю на увазі географічно, це поля, ліси, посадки, чи може бути де завгодно? Найчастіше це в нас в лісосмугах знаходяться, на полях, рідше на приватних садибах, і також зустрічаються виявлення у металобрухті. Якщо взяти по регіону, то по статистиці це Софіївський район, Верхньодніпровський район, цьому году Синельниківський район і Павлоградський район також було багато залучень. Скажіть, будь ласка, а найчастіше хто їх знаходить і повідомляє? Це можуть бути звичайні люди, чи це, як правило, має на увазі якісь перехожі відпочиваючі, або ж ті, які там шукають металолом? Чи є така от статистика, хто найчастіше знаходить? Різні випадки, я вам можу сказати, що як і ті, так і ті. До нас поступають заявки, де все розписано, яким чином вони знаходили, тому тут не можна сказати, хто більше, хто менше. І найголовніше, як себе поводити, якщо виявили небезпечну знахідку, як вберегтися і куди звертатися? І, наприклад, історії, яка була в Кривому Розі, так, що в будинку виявили вибухівку, як взагалі діяти в таких ситуаціях? Найголовніші рекомендації під час виявлення вибухонебезпечних предметів – це, по-перше, ні в якому разі не потрібно його чіпати, перевертати, виконувати якісь маніпуляції, намагатися його розібрати, там щось відкрутити чи вдарити, потім також кидати в багаття, намагатися його підпалити, щоб якась, можливо, ви будете хочете якусь реакцію від нього почути. Реакція буде, як завжди, дуже летальна. Це призведе до загибелі, в кращому випадку до травмування. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, намагайтеся його позначити якимось предметом підручним, щоб огородити цю ділянку, намагайтеся не підпускати ближче до нього людей, які знаходяться навколо. Краще позвоніть за номером 102 до служби порятунку до приїзду фахівців, які здійснюють обстеження і вилучення даного вибухонебезпечного предмету. Куди потім ці всі вибухонебезпечні предмети, як їх утилізують? Як відбувається взагалі цей процес? Приїжджає, наприклад, служба ваша, як піротехніки, як це відбувається? По прибуттю на місце виявлення вибухонебезпечного предмету нашим піротехнічним підрозділом здійснюються наступні заходи. Це, по-перше, додатково обстежується дана ділянка місцевості, відповідно до наших інструкцій, на наявність додаткових вибухонебезпечних предметів. Якщо ділянка ця обстеження і виявили додатково, чи якщо не виявили, то вибухонебезпечний предмет, який був до цього надісланий нам по заявці, він
загружається спеціальний автотранспорт для перевезення і потім слідкує за маршрутом до найближчого підривного майданчика, який у нас є затверджений комісією та БНС, і здійснюється шляхом контрольного підриву даний вибухонебезпечний предмет. Ну що ж, дякую. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про приховану небезпеку разом з Андрієм Моторою. Це начальник сектору гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України в області. Говорили про те, як уникнути нещасних випадків, попередити травмування та діяти у разі знаходження невідомих предметів. Залишайтесь відкритим і хай щастить!